Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Діджитал області. На Дніпропетровщині реалізується проєкт «Цифрові стратегії розвитку громад». Тож сьогодні в наших гостях Євген Дон, директор департаменту цифрової трансформації, інформаційних технологій та електронного урядування Дніпропетровської ОВА. Вітаю вас, пане Євген. Вітаю. Також сьогодні в наших гостях Руслан Овчинников, начальник відділу інформаційних технологій та електронного урядування виконавчого комітету Слобожанської селищної ради. Рада вас бачити. Вітаю. І сьогодні у нас в гостях експертка проєкту цифрової стратегії громад Дніпропетровщини Марина Бойко. Також рада вас вітати. Вітаю. Почнемо з пана Євгена. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт так цифрові стратегії громад Дніпропетровщини? Бо так звучить дуже серйозно, я б сказала, але насправді все набагато простіше, тож вам слово. Так, це новий проєкт, це проєкт, який ще ми не реалізовували в нашій області. Перш за все, я хочу від Дніпропетровської обласної державної адміністрації та департаменту цифрової трансформації подякувати от всім учасникам цього проєкту. Це і проєктний офіс от в особі пані Марини, як головний драйвер цього процесу. Це відібрані 10 громад от в особі Слобожанської громади пана Руслана, як безпосереднього учасника, і, а також нашого головного такого міжнародного партнера, це фонд «Східна Європа», програма «ЕГЕП» за підтримку в реалізації цього проєкту. Ну, особливість цього проєкту – це безпосередня взаємодія от експертів проєктного офісу та цифровізаторів, цифрових лідерів громад. І головна мета цього проєкту – це написання, розроблення основного стратегічного документу в сфері цифрового розвитку громади. А таким цифровим основним документом є саме програма інформатизації, яка у подальшому дозволить фінансувати і реалізовувати проєкти в сфері інформатизації саме в громадах. Хочу звернути вашу увагу на те, що станом на зараз в нас в нашій області з 86 територіальних громад понад 60 громад вже мають і реалізують подібні програми інформатизації. Це близько 70%. Це досить хороший показник у порівнянні з іншими областями нашої країни. Але, як ви розумієте, наша мета і завдання керівництва області – це 100%. Тобто, в усіх 86 громад мають бути реалізовуватись програми інформатизації. Також для розуміння, Міністерство цифрової трансформації розпочинає проводити таке масштабне рейтингування територіальних громад вже країни, де одним із показників рейтингування є саме наявність діючої програми інформатизації. Надалі цей показник безпосередньо впливає на рейтинг вже нашої області, а наша область за підсумками 2022 року, рік тяжкий, але наша область за результатами рейтингування, яке проводилось Міністерством цифрової трансформації, наша область посіяла перше місце. І це завдяки спільної роботи як обласної державної адміністрації, так і районних адміністрацій, так і безпосередньо територіальних громад. Тому, хочу сказати, це спільна командна робота. І саме цей проєкт, він спрямований на, скажімо так, підвищення мотивації і таку от методичну допомогу, практичну допомогу саме громадам в сфері цифрового розвитку. Скажіть, будь ласка, це територіальні громади, які тільки починають свою цифровізацію, або вже доволі такі мають розвинутий діджитал? Я зрозумів. Так, от, наприклад, ми беремо Синельниківську громаду, в них багато проєктів вже
започатковано, вже розроблено систему документообороту. Ну, це стосується Слобожанської громади, от у пана Руслана, він як цифровий лідер, він супроводжує ці проєкти, це і, як я сказав, система електронного документообігу, це і сайти, це і корпоративна мережа, це і навчання, це кіберзахист, кібергігієна і так далі. Тому ці 10 громад відібрані були по певній методиці, де ми хочемо змотивувати їх, та щоб вони підтягнулися в сфері цифрового розвитку. Дякую вам. Пані Марино, ви продовжите. Скажіть, які це громади, чи можемо ми озвучити? І також до вас питання. Це більш такі, більш дрібні громади або громади, які мають багато населених пунктів? Угу. Ще раз вітаю. У проєкті зараз беруть участь 10 громад. Це Слобожанська, Чернеччинська, Божедарівська, Синельниківська, Гречано-Подівська, Магдалинівська, Миколаївська. Підказуйте мені ще. Божедарівську, да, Божедарівську я назвала, це Троїцька та Обухівська. Громади дуже різні, вони різні як і за ступенем цифровізації, від початкового до розвиненого. Наприклад, є такі громади, у нас є така громада, це Слобожанська громада, яка вже має свою програму цифровізації, але ця громада, вона виявила бажання покращити і вдосконалити свій рівень цифровізації. Тому ця громада теж бере участь у нашому проєкті. Є такі громади, які мають низький рівень цифровізації, але головне, що вони мають бажання змінюватися, цифровізуватися, інформатизуватися, надавати людям нові зручні послуги, да, запроваджувати електронний документооборот, тому ці громади теж беруть участь. Щодо там величини громад, да, є громади невеликі, наприклад, які мають лише один населений пункт, це Синельниківська громада, міська територіальна громада. Є громади, які мають собі 8 населених пунктів, 15 населених пунктів, є 42 населені пункти. І, знаєте, від величини громади, це, тобто, територіальна, да, от територіальність громади, вона впливає на можливість людей отримувати послуги. Тобто є громади до адміністративного центру, коли можна доїхати там за 5 кілометрів, да, щоб отримати послугу цю в громаді. А є такі громади, де доїхати там це 30 і 40 кілометрів. І це людині може, ну, бути важко, да, якщо це людина особливо похилого віку. Громади різні. В громадах вже на зараз визначено цифрового лідера. Це та людина, яка буде таким голосом громад в плані цифровізації. Експерти нашого проєкту вже об'їхали всі 10 громад, познайомилися з людьми, познайомилися з місцевою владою і створені робочі групи, тобто займатися буде не одна людина в громаді, бо це, ну, неможливо, бо обсяг дуже великий. Створені спеціальні робочі групи із різних фахівців, і фахівців освіти, і фахівців фінансового відділу, які разом з нашими експертами спочатку ми проаналізували рівень цифровізації цих громад і вже на основі цього визначили пріоритети, які будуть вкладені в основу програми цифровізації. Десь це може бути відкриття ЦНАПу, це і підбір приміщення, це і ремонт приміщення, це і оснащення його комп'ютерами, да, необхідними програмами. Десь це впровадження елементів 4 інструментів електронної демократії, таких, наприклад, як електронні консультації, електронні петиції, бюджет участі. Це коли люди пропонують громаді власні проекти, а громада вже їм виділяє кошти на покращення, да, якихось об'єктів у своїй громаді. Є елементарні потреби у Wi-Fi, у громадських місцях. Це теж те, що хочуть люди. Да? Там, наприклад, на дитячому майданчику, да? Якщо там мамі особливо треба працювати віддалено, дитина може гратися, мама може працювати, якщо є Wi-Fi. Аналіз громад вже проведений, пріоритети визначені. І тепер громади
приступають до розробки програм інформатизації. Вони розробляються за спеціальною методикою, де будуть враховані ці всі елементи, які я перерахувала. І фіналом проєкту стане затвердження цих програм інформатизації на сесіях місцевої ради. І потім вже буде фінансування і буде впровадження конкретних кроків цих програм. Дуже дякую вам. Пане Руслан, ви, так розумію, той самий цифровий лідер Слобожанської селищної ради, вірно? Так, саме так. Розповідайте на прикладі так вашої такої великої громади, як у вас це відбувається, на якому рівні вже, і чого би ви хотіли отримати від саме цього проєкту? Наша громада створилася у 2015 році завдяки програмі децентралізації. І саме ця програма започаткувала напрямки розвитку громади і такий напрямок, як цифровізація. Тобто на той час це була інформатизація, я б сказав. На цей час в нас вже, те, що розповідали попередні спікери, майже базові елементи, майже всі працюють. Тобто це і петиції, і електронні звернення. ЦНАП завдяки області на нас вже давно працює, більше 300 послуг електронних надається. Є малятко, з Дії теж працює. Дякую. Але, тобто, з 15-го року програма інформатизації у нас перша появилась на початку 18-го року. З нової каденції у 20-му вона була прийнята в новій редакції. Але ми бачимо, що для того, щоб залучити усі верстви населення, треба вчитися. Це по-перше, тобто все змінюється, люди змінюються, потреби людей у послугах і цих все змінюється. І акценти, які ми ставили 5 років тому, зараз зовсім інші. Тобто, якщо раніше було треба сайт, треба щось на сайті, якусь новину, і ми вважали це вже досягненням. То зараз у нас на соціальних сетях у Фейсбуці десь приблизно 4,5 тисячі підписників, це не досягнення. Коротка довідка, у нас населення 22 800 людей, 5 населених пунктів, тому треба дотягнутися до кожного можливість цього доступу. Тобто, завдяки тому, що приїхали до нас експерти, дякую, подивилися стороннім оком на нашу програму, яка є діюча, показали нам, де зараз ми, може, вже десь відстали. Зараз завдяки проєкту ми навчаємося, де у нас професор кафедри державного управління місцевого самоврядування Сергій Квітка, навчання щодо електронної демократії, електронного урядування, відкритих даних, і це все дуже цікаво, бо це підводить під ґрунтя, під ту практику, яка у нас є. І ми тоді більш глибоко розуміємо, куди нам треба рухатися. Тому я дуже вдячний, що нас запросили на цей проєкт, дуже вдячний організації громадській, дуже вдячний обласній державній адміністрації. Я вважаю, що результатом буде дуже цікава перелопана програма, яка задовольнить потреби не тільки там населення середнього віку, яке є більш активним, але і старшого віку, і молодшого. Дякую. Я дуже вам дякую за інформацію. Справді, дуже круто, що Дніпропетровщина лишається лідером і завжди так і буде щодо так цифровізації громад, зокрема у населеннях. І скоро-скоро в нас буде 100%. Так, пане Іван? Так. Дякую вам. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Євгеном Дуном, директором Департаменту цифрової трансформації, інформаційних технологій та електронного урядування Дніпропетровської ОВА. Також сьогодні в наших гостях був Руслан Овчинников, начальник відділу інформаційних технологій та електронного урядування виконавчого комітету Слобожанської селищної ради. Дякую вам також. І Марина Бойко, експертка проєкту цифрової стратегії громад Дніпропетровщини. Дякую вам. Власне, говорили про цей проєкт, тож дбайте про свої громади, осучаснюйтеся і працюємо разом до перемоги. З вами була Анна Гребенчук, а зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».